Дрогобицями днями синьо-жовтий святковою атрибутикою прикрасили не лише центр, а й всі пам'ятники міста. Вільні та незалежні – саме такими українці вже є 29 років. З нагоди двох патріотичних свят – Дня прапора та Дня Незалежності – у кольорах українського стяга, будівлі, машини і навіть перехожі. Мені хотілося з таким чином підтримати нашу Україну, там її незалежність, тим більше, що зараз від на Донбасі відбувається російська агресія, і я таким чином хотіла показати, що Україна є і завжди буде. Ну, хотілося б так одягнутися символічно, щоб це вже якби під таке свято, і так вирішила одягнутися. Я вітаю всіх дрогобичан з Днем прапора. У Дрогобичі локації для фото у патріотичному стилі мало не на кожному кроці. І навіть спеціальну фотозону на площі Ринок спорудили. А ще? Звичайно, що в час, коли ми всі переживаємо за здоров'я своє, своїх найближчих рідних, в час, коли ми фактично дотримуємося норм карантину, збережені заходи, але ті, які не впливають на моменти контакту осіб. На сторінці відділу молодіжної політики, сім'ї та спорту оголошено конкурс «Флешмоб», День прапора в Дрогобичі, де всі дрогобичани можуть виставити своє фото з державним прапором України. От також ми запросили до участі всіх, хто народився в один день з Україною. Всіх, хто має день народження 24 серпня, ми просимо виставляти фотографії у вишиванках, а також підтвердження того. Тож, в свій спосіб ми святкуємо щорічно, не дивлячись на всі ті перепони, які є. З нагоди Дня прапора, Дня Незалежності, синьо-жовтий урочисто підняли і перед входом Дрогобицьку ратушу. З вітальним словом до містян звернувся керманич Дрогобича Тарас Кучма. Перший крок – це незалежність. Незалежність, за який послідній крок, який наступний? А наступний – це справжня свобода. Свобода вільно дихати, свобода висловлювати свою думку, свобода просто творити. Тому що тільки вільна людина, свободна людина здатна на те, щоб навколо себе створити щось добре. І я думаю, тому День Незалежності – це і перший крок до нашої свободи. Свободи від лукавства, свободи від всіх тих негараздів, які нас оточують. І то, що я ось сьогодні говорив на День прапора, я декілька разів буду ще повторюватися. Нам треба вичавити з середини себе отих сніжан, отих блюзнірів, отих, що сьогодні вишиті і сорочці, і сидять збоку і чекають, а вийде в них чи не вийде. Нам до них приєднатися чи ти програвши? Запам'ятайте, ми переможці і перемога всюди буде за нами. Чимало дрогобичан долучились до офіційних святкувань. У традиційному вбранні із любов'ю до всього українського прийшли на площу Ринок, щоб зарядитись святковим настроєм. Дрогобичани кажуть, не заради рекордів вивішували на вікнах та авто синьо-жовті стяги, одягали національні строї, а так демонстрували любов до України та віру у її успіх. Ми святкуємо з великим піднесенням це свято. Це свято тут, в кожного повинно бути в нашому серці. Це менше слів, більше справ. Кожен собі має задати просте одне запитання. Що я зробив для того, щоб майорів оцей жовто-синій стяг? Нас український прапор надихає і запалює на патріотизм, на те, що ми готові робити кращі патріотичні вчинки. Я впевнений, що скоро ми сьогодні піднімаємо синьо-жовтий прапор над Дрогобичем, Бориславом, над містами України. Я впевнений, що скоро ми це зробимо і над українським Севастополем, Донецьком, Луганськом і всіма решта містами, які, на великий жаль, є окупованими. Слава Україні! Продовжили святкування для Народного дому імені Івана Франка. Годинний концерт за участю місцевих колективів дрогобичанам припав до душі. Побільше б таких заходів. Дуже вже заскучили за такими заходами. Так складається історично, що в нас неможливо проводити ті заходи, які ми планували в такому
широкому масштабі. Тому організаційний комітет, наші митці вирішили, що ми зробимо такими маленькими локаціями, де нам вдасться зберегти цей простір, що вимагає від нас уряд, щоб запобігти розширенню тієї пандемії.